Можете ми річ, що то знамена погордати скупину? Погордати скупину, то не знамена, що поузе погордам людьми. Погордам поймем, ктерий се назива направене клі, ктерий се мєл пчед розбієнім. Представуюся то так лі так, що всіхні там сьоу направені, справні, споєні, а створитіл се нахазі мізе німи. А покуд се до того запоєм, запоємся до доконалого клі, світло, ктерий се там нахазі, а владне, на мне зачне пособить, направи мне, а я се запоем до той стейной скупины, систему, а там поцитим систем, который се именует створител. Покуд погордам всехни, всеми теми то вецми, так потом я то стейне, погордаш скупину, просредим, сполечности, небо створителем. Є то самое. Всехно, що є мимо чоловіка, є поузе єдиний цілок.